Відвідати нас, бачити, як ми тут працюємо, ну і також сказати про свої справи, які ми довідуємося, що будуть дуже важливі в наступному році, першим і другим, 11 і 12, а саме 100-ліття існування Пласту. Знаєте, ми, як дирекція, дуже-дуже багато даємо датків на українські ціли, а саме на українські молодечі організації. Бо ми вважаємо, що то є найкращі дивіденди, які наша кредитівка може зібрати. Бо уявляєте собі, дати сьогодні гроші на якусь установу, скажімо, Пласт, Сум, чи такі інші молодечі організації, і дивіденди, які з цього ми збираємо, є виховання української молоді в українському християнському дусі. Чи то не є найкраще? І наша дирекція до цього стремить. Ми будемо далі це продовжувати, бо ми вважаємо, наша дирекція і, мабуть, всі працівники нашої кредитівки, що це є одною з найважніших причин, які ми думаємо, повинні бути тут саме. Виховання української молоді в християнсько-українському дусі. Тут, в діаспорі, ну і мається розуміти так само і в Україні. Тому нам дуже приємно, що така святочна подія відбуватиметься незадовго, і ми би хотіли, щоб ви щось нам про цю подію сказати, ваші плани, як воно буде відбуватися, коли і де. Будь ласка. Дозвольте представитися, я називаюся Петро Сконечий, і на теперішній час я служу як голова Кривої Постової Старшини, просто в Америці біля мене є подруга Марта.